Уже понад 30 років Андрій керує так званою щитовою номер 1. Це пункт керування більше Волоцько-Угерського підземного сховища газу. І ця кімната фактично його серце. Звісно, ведеться запуски, зупинки ГПА, перезавантаження. Максимальний об'єм сховища – понад 17 мільярдів кубічних метрів. Воно найбільше не лише в Україні, а й в усій Європі. Від відповідальності, яка лежить на плечах цих інженерів, зізнаються самі попри досвід, мороз шкірою. Виходить так, що вся увага всієї України тут іменно сконцентрована на нашій більшоволиці, тому що залежить споживання газу для всіх. Скажемо, споживачів. Для всіх споживачів, а це ми з вами, тут готують газ до опалювального сезону. Ось цю станцію фактично збудували на місці виснаженого газового родовища. Понад кілометр під землю тут зберігають блакитне паливо. За потреби його можуть як викачувати, так і закачувати на глибину. Об'єм активний, об'єм, тобто що означає активний, те, який ми можемо оперувати, тобто закачувати і відбирати по Більшоволоцько-Угерському ПЗ, становить 17,05 мільярдів метрів кубічного газу. У теплий період року у сховища закачують газ, накопичують резерв перед опалювальним сезоном. Наразі цим і займаються газівники, аби восени мати достатньо блакитного. Та тільки на Україну охопить холод, усі ці позначки замерехтять. Газ викачають, пропустять через пиловловлювачі, підрівняють тиск, опісля почнуть осушувати. Для цього в ось цих трубах до газу подається дієтиленгліколь, цей абсорбент. Відбувається змішування газу з дієтиленгліколем і, відповідно, насичення дегу дієтиленгліколю вологою, а газ уже далі йде без вологи, осушений. Якщо ж цього не зробити, так би мовити, мокрий газ може закупорити газогін. Саме тому його ретельно осушують. Потім же дегу відділяють від газу в ось цьому блоці, аби паливо було чистим. Опісля ж все простіше. Проводять заміри і випускають газ до магістрального проводу. Утім, це за декілька місяців, поки майбутній вогник, як ми вже згадували, лише накопичують. І перевірити, як триває підготовка до сезону, на сховище завітав голова «Нафтогазу». Роботою, каже, задоволений. Ми вже перевиконали ті плани, які визначив уряд для «Нафтогазу». Уряд визначив, що на початок опалювального сезону потрібно, щоб було в підземках 17 мільярдів кубів. Ми вже наближаємося до 18 мільярдів кубів. Але для того, щоб був безперебійний прохід опалювального сезону, ми хочемо ще набагато більше закачати в сховище. Загалом Україна має 12 газосховищ об'ємом у понад 30 мільярдів кубів. Темпи кампанії на кожному об'єкті нарощують. І саме це допоможе успішно розпочати сезон, зокрема й на Львівщині. Ви знаєте, що у нас є два підприємства. Це Новояворівський і Новий Розділ. І тільки завдяки «Нафтогазу», я думаю, що вони вчасно війдуть в опалювальний сезон. Якби не ця група, то було б величезні проблеми щодо опалення тих міст. До слова, аби система працювала безперебійно, обладнання час від часу модернізують. Зокрема, вже незабаром на газосховищі планують замінити 5 двигунів. Вартість такого проєкту – 80 мільйонів гривень. Єлизавета Парубцова, Роман Бучко, програма «Очі». Шестирічного хлопчика, який понад добу сам блукав біля Говарли, напередодні ввечері знайшли рятувальники. Шукали Олексійка Стефанцева декілька сотень людей. Залучили ДСНСників, поліцейських, військових та волонтерів. Хлопчик відстав від туристичної групи під час сходження на Говарлу. Олексійко! Як ти, сонечко? Я не знаю, як дякувати. Клоняюсь вам всім до землі. Таке трапляється часто, кажуть спецпризначенці пошукової групи. Рятувати людей в Карпатах доводиться мало не щотижня. ДСНСники наголошують, якщо вирушаєте в мандрівку, варто пам'ятати декілька правил, аби зберегти своє життя. Перш за все, зареєструйте подорож на їхньому сайті. Хоч би яким, гадаєте, досвідченим мандрівником ви не були, встановіть на телефон GPS-додаток та повідомте знайомим ваш маршрут. З собою необхідно мати запас води, їжі, теплі речі та аптечку. Якщо ви заблукали, шукайте водойму. Річка виводить вже переважно в Карпатах до населеного якогось пункту. Дивитися стежку якусь, якщо стежка йде не заросша, витопчена, вона теж кудись до вас доведе, типу, і відповідно не спускатися, не йти вгору. А якщо вже ви викликали службу, там вас шукають, не ходити, не брудити, стояти на одному місці. На жаль, трагедія у горах трапилася з львів'янином Володимиром Цариком. 43-річний художник-декоратор оперного театру розбився під час відпочинку. Деталі його загибелі в опері поки не розголошують.
Новий навчальний рік під грифом «Безпечно». З 13 серпня у Львівському національному університеті розпочали масову вакцинацію студентів. Щеплюють вакциною «Модерна» американського виробництва. Сьогодні ми наголошуємо студентам, що можуть бути такі прояви, як підвищення температури, більше 38 градусів, тоді вони приймають парацетамол. Якщо то є місцева реакція болюча, тоді ми рекомендуємо ібупрофен. Знов-таки для студентів таке попередження алкоголю не вживати. Студентам Львівського вишу не обов'язково реєструватися на вакцинацію. Втім, потрібно мати укладену угоду з сімейним лікарем. Пункт щеплення діє у приміщенні географічного факультету з 10 до 13.00. Це чудова ініціатива, так як в студентів є можливість провакцинуватися, зробити це безпечно, в знайомому місці, якби. Дуже класно, бо багато хто не знає, як дойти до цієї вакцини взагалі. А тут запостили новину в канал, і я такий, о, чому б ні. Якщо є така можливість, краще вакцинуватись. Ніхто не знає, як це може бути, і вакцина краще, ніж не вакцина. Водночас студентів, які відмовляться від вакцинації, все одно допустять до навчального процесу, запевняє проректор вишу. І це не стане перешкодою для поселення в гуртожитки. Ба більше, там теж планують облаштувати пункти щеплень. Адже імунізація триватиме і восени під час навчання. До слова викладачів та працівників Франкового вишу, розпочали вакцинувати ще з квітня. В результаті цього вакцинування в університеті провакциновано більше 2030-2040 осіб. А це половина трудового колективу Львівського університету. Площу Коліївщини у Львові відкриють для мешканців та гостей міста 12 вересня. Зараз тут завершують ремонтні роботи. Після реконструкції, кажуть архітектори, вулиця матиме зовсім інший вигляд. Перш за все, завдяки новому колодязю, адже старий квадратний знесли, натомість збудували круглий. Так, мовляв, виглядав оригінальний водогін у 19 столітті. Його обіцяють наповнити артезіанською. Ще декілька важливих історичних елементів, які віднайшли археологи, позначать QR-кодами, аби деталі про них могли дізнатися охочі. Площу також планують озеленити та вмонтувати тут крісла. Тут будуть сидіти мешканці, власне. Мешканці часто виходять зі своїх будинків зі своїм стільцем. Тобто, ну, є така навіть традиція. От, і це якби в підтримку цього моменту, що вона така камерна, затишна, дуже житлова для якраз місцевих. І можна посидіти, власне, на стільцях, а не такий великий там громадський простір, де великі лавки. Вартість ремонту площі Коліївщини – понад 3 мільйони гривень. Це кошти з міського бюджету та грантові гроші від ЄС. 22 серпня у Миколаєві на Львівщині відбудеться міжнародний фестиваль мисливства. Зберуться сотні стрільців та звіроловів. Мета свята – об'єднати мисливців у спільноту. В парку 400-річчя над Дністром очікують на українські команди та колег з інших європейських держав. Вони змагатимуться у різних конкурсах. Там будуть конкурси мисливської кухні, мисливської зброї, мисливських трофеїв, також вигулка собак, стрільба і багато інших цікавих конкурсів, які можуть запрезентувати мисливці. Свято, кажуть організатори, буде сімейним. Чимало конкурсів вигадали і для дітлахів. Мисливська ватра цьогоріч буде тематичною. Цей мисливський фестиваль, третій, ми приурочуємо до сторіччя Українського товариства мисливців і рибалок. Мисливська спільнота на Львівщині налічує понад 50 тисяч зареєстрованих мисливців. Наші олімпійці повернулись на Львівщину із нагородами. І першою на литовищі вихідними зустрічали чемпіонку з велоспорту Олену Старікову. На іграх у Токіо в індивідуальному спринті спортсменка виборола для України срібну медаль. У поєдинку здолала триразову чемпіонку світу з Китаю, проте у зустрічі за золото поступилися канадійці. Президент Володимир Зеленський на сторінці у Твіттері назвав її справжньою львівською ракетою. Удома медалістку урочисто зустріли на литовищі з квітами та подяками. Олена ж зізнається, на чемпіонаті вдалося не все, що хотілося би, адже повернулася без золота. Утім, на наступних іграх сподівається надолужити згаяне. Я їду і розумію, що вже є медаль, і це був найщасливіший момент мого життя. Я готувалась десь з нового року вже, тобто я довго йшла до цієї медалі.
але я буду намагатися їздити краще. Медаль Старікової 19-та і остання на цих іграх для України. Загалом маємо одне золото, 6 срібних медалей та 12 бронзових. З-поміж цьогорічних медалістів троє зі Львівщини. Знову ж таки, це Олена Старікова – срібло, Святослав Горуна та Алла Черкасова – бронза. За тріумф спортсменам обіцяли квартири у Львові. Водночас українським медалістам на усіх виплатять преміальні на суму майже 2 мільйони доларів, залежно від кольору нагороди. Історія народжує майбутнє, і цю історію нашої музики вихідними створювали на львівській сцені. Після перерви на рік національний проект «Українська пісня» знову перетворив місто Лева на центр вітчизняного шоу-бізнесу. Нові пісні, талановиті виконавці, початківці та вибухові оплески. 10 конкурсантів боролися за титул найкращого та можливість співпрацювати з фаховою командою Ukrainian Song Project. Вже такі часи, такий вже ренесанс української музики, що можна на телебаченні, на великих сценах показувати нову креативну музику, яка може бути дуже непопулярна, як можна було б подумати, але зараз вона вже знаходить своїх слухачів. Нас побачила кількатисячна аудиторія. Я думаю, зараз всі глядачі, я думаю, кому хтось сподобався, зараз полізуть Ютуб, Фейсбук дивитися, і це додасть глядачів. Національний проект «Українська пісня» і справді чудова платформа для молодих виконавців, аби заявити про себе багатомільйонній публіці. А перемога у конкурсі – щасливий квиток на найбільші сцени країни. Дуже складно українські пісні в нашому сучасному просторі жити. Дуже складно шукати і підтримку. Тому цей майданчик, цей проект є просто фантастичний для нас, українців, і для всього творчого тандему, всіх абсолютно музикантів, які потребують, щоб їм допомогли. І цьогоріч свій щасливий квиток вибороли троє епатажних, талановитих та креативних дівчат. І переможцем є на 5-му ювілейному національному проєкті «Українська пісня» Ukrainian Song Project гурт «Анця». Виконавиці не стримують емоцій, кажуть, не очікували і навіть попередньо вже вітали інший гурт з перемогою. Ми не віримо. Ми вже вітали «Гуляй, город» з перемогою. Але наші емоції тепер і на сцені просто нереально, нереально круті. Ми не вірили, що так може статись. Але це сталося. Ми взагалі не очікували. Втім, рішення суддів було одностайним. Гурт вразив журі динамічним виступом, неординарними образами та шаленою енергією. Багато класних пісень, багато класних конкурсантів. Але сьогодні переміг гурт «Анця», бо це таке певне свіже дихання. Побачив тільки вайб той, який йшов зі сцени, і реакцію людей. А далі ми побачимо, що буде на студії. Почуємо нову пісню, побачимо, як ця пісня буде жити далі. І тим самим ми побачимо взагалі, одну речі вони йдуть, побачимо, що то буде за артисти у нас нові на українській сцені. Національний проект «Українська пісня» провели у Львові вп'яте. Хедлайнерами цьогоріч стали зірки сучасної естради – Джамала, Віктор Павлік, гурти «Скай» та «Без обмежень», «Меловін», а також легенда українського року – «Воплі Водоплясова». Ксенія Павлишин, Юрій Кісь, програма «Очі».